П'ятирічний Руслан разом з іншими дітьми слухає правила рухливої гри. На годину спілкування його привела мама Зоя. Жінка каже, для сина дуже важливе спілкування з однолітками. Згадує старий формат, коли дитина була в дитсадку з 8 ранку до 5 вечора. Зараз 2 години – це, звісно, мало. Це для мене, так як я живу наприкінці села, то поки я його приведу, півгодини потім не встигла привезти, треба вже йти забирати. Я дуже сподіваюся, що ще я його в школу буду віддавати, мабуть, всім, що ще ми походимо до нашого садочку. Привела на годину спілкування свою доньку і Тетяна. Дітям потрібне це спілкування, дуже потрібне. От діти вдома сумують. Вона приїжджає додому, мама, я поїду до Богдана. Богдан живе аж на тому боці села. Ну, взембо, вона хоче гратися. Оскільки дитсадок був пошкоджений внаслідок російських обстрілів у 2022 році, заняття з 1 квітня 2023 проводять в приміщенні будинку культури та поблизу нього. На випадок повітряної тривоги поряд є сховище, розповідає директорка дитсадка Людмила Соколова. Тричі на тиждень, кожного дня, понеділок, середу, п'ятницю, о 10 до 12 години у нас ідуть спілкування з дітьми та консультації для батьків. Основа таких годин спілкування – розвиваючі вправи та ігри. Зараз у нас 16 діток, одна різновікова група. По селу 36 діток. Так що, якщо наш садочок відбудують, от, можна буде відкрити 2 групи. Жінка показує, який вигляд має дитячий садок після прильотів. Тут у нас було 2 горки ігрові, стояв там батут. На жаль, його немає. От, діток приводили сюди, дітки тут гралися. Каже, нині стоїть питання відновлення закладу, в штаті якого 7 працівників. Зокрема, його оглядали представники різних благодійних організацій. Внаслідок збройної агресії Російської Федерації збитки, які понесли заклади шкільної освіти Чебурашка Білозірського старостату, налічує більше 2 мільйонів. Зверталися, зокрема, до районної та обласної військових адміністрацій, говорить начальниця управління освіти Первомайської селищної ради Ірина Лукашевич. Від імені Первомайської селищної військової адміністрації, від імені відділу освіти написали листи і клопотання про те, щоб нам виготовили проєктно-кошторисну документацію, яка коштує досить таки дорого, і врахували те, що ми можемо в закладі дошкільної освіти Чебурашка розмістити заклад загальної середньої освіти, 1-9 класи, так би мовити, саме Білозірського ліцею, для того, щоб об'єднати саме освітній простір. Робота над створенням документації нині триває. Ірина Лукашевич каже, з огляду на доцільність, краще першочергово відновити саме дитсадок, а не ліцей, який так само був пошкоджений. Там немає спортивної зали в ліцеї, тобто є пошкодження велике, тим більше там відбулася пожежа за цей час. Треба опалення, і треба світло, і треба умови. Тому і в першу чергу це повинно бути укриття. І тому, щоб відремонтувати ЗДО, коштів потрібно трохи менше. Станом на 28 вересня 2023 року в Первомайській селищній громаді серед 9 дитсадків пошкоджені 6, ще 3 зруйновані. В дистанційному режимі працюють 3 заклади, серед яких і Білозірський. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаївщина.